Привіт, друзі! В цей недільний вечір хочу з вами поділитися такою важливою інформацією. Це буде відео, яке ви прокоментуєте, поділитеся своєю думкою, адже мені особисто досить важко в це повірити, і я навіть не знаю, що тут написати, але є такий військовий і депутат Київради, називається він Олександр Погребиський, який написав про те, що замислює наша влада на сьогоднішній день. І це важливий момент, друзі, у побудові маленької зеленої диктатурки для маленького диктатора. Так зазначає він. Але зараз ви подивитеся відео і самі скажете, що ви думаєте про це. І, звісно ж, поділіться своєю думкою. Тому що на сьогоднішній день вона є досить важливою. І згідно також, друзі, додам мого опитування, яке я вчора зробив, то війна має закінчитися в 2023-му. А ви як думаєте? Військовий та депутат Київради Олександр Погребиський написав про те, що замислює наша зелена влада. Це важливий момент у побудові маленької зеленої диктатурки для маленького диктатора. Так воно виглядає. Послухайте. Це робиться гарно. Загорнуто через концепцію Міністерства оборони, посилаючись на НАТО. Між першим та другим читанням законопроєкту 4210 хочуть запхати ось такий, нібито, в лапках, гарний диктатурний список норм. Наприклад, міністр оборони наділений повноваженнями щодо затвердження положення про Генеральний штаб Збройних сил України. Міністр оборони подає президенту України кандидатури офіцерів вищого військового командування для призначення на керівні посади у Збройних силах або їх звільнення. Підвищення ролі Верховної Ради у затвердженні кандидатур офіцерів на призначення на найвищі посади в ЗСУ. Визначення механізмів, які заборонятимуть військовослужбовцям, а особливо військовим керівникам, висловлювати свої коментарі стосовно внутрішньополітичних питань, а також їх участь у політичній діяльності відповідно до конституційних прав та меж військової служби. Визначення механізмів, які заборонятимуть чинним військовослужбовцям балотуватися чи займати політичні посади будь-якого рівня, у тому числі у Верховній Раді. Повноваження військових керівників включатимуть тільки можливість дорадчої допомоги керівним органам прийняття рішення, таким як РНБО, а не здійснення функції членів з повноцінним правом голосу, оскільки це перетворює їх нібито на безпосередніх учасників процесу формування політики. Скасування специфікації повноважень відповідальності Генерального штабу Збройних сил України протягом усього процесу планування оборони та управління ресурсами, а натомість визначити ці повноваження та обов'язки за допомогою директив, що видаватимуться Міноборони. Найголовніше, що це порушення конституційних прав. Якщо згідно діючого законодавства військовослужбовці і так позбавлені багатьох норм, що доступні громадянам, то зараз це ще більш поглиблюється. Прямо забороняється участь у виборах та висловлювання публічно своєї думки стосовно внутрішньополітичних процесів. А щоб Рада все ж прийняла закон, тут дозволяється затверджувати кандидатури військових керівників саме через Раду, нібито вона в процесі. Тепер увага, подає цих керівників не головнокомандувач, тобто Залужний зараз, а міністр оборони, тобто Резніков зараз. Саме президенту. Зараз це робить головнокомандувач. Тобто, щоб ви розуміли, що виходить, що не головнокомандувач формує собі команду, а міністр оборони формує йому команду за погодженням з президентом та Верховною Радою. При цьому міністр цивільний, президент цивільний, Верховна Рада цивільна призначають військовому керівникові військову команду. В кінці Погребиський додав. Друзі, ми вже майже в диктатурі. На всяк випадок уточню, цей текст написано мною як депутатом Київради, а не як військовослужбовцем. Це так, щоб знову не вигнали з військової частини. Олександр Погребиський, депутат Київради, воїн десантно-штурмових військ. Від каналу «Самий Сік». Підсумок всьому цьому законодавчому божевіллю від нашої влади ми випадково побачили у Фейсбуці. Тут якраз от про це все і заодно про ситуацію з комбатом Куполом, котрого за гостре інтерв'ю для Washington Post понизили в посаді. Отож, в 14-19 роках військові відкрито критикували політику, дехто навіть демонстративно не подавав руки президентові, і нічого. Українці казали, так, це наші захисники, так і треба цього баригу, так. Прийшов 2023 рік, і тепер вже за критику політики, чи то просто за гострі вислови,
зміщують з посади командира батальйону 46-ї окремої аеромобільної бригади, позивний «Купол». Українці що кажуть? «Віримо, зе! Хай ті захисники позатикають мордяки!» То що, отак тепер? То ми за оце от боролися? Хочеться вірити, що ні.